Друзі, привіт! Знаєте, якось так згадалося таке слово, прийшло на думку, як бавідамик. Це є ловелас, так? По-українськи бавідамик. І мені захотілося знайти синоніми до того слова. Саме слово баві означає бавить, а дамик – це ніби дамок, дівчат. Тобто разом пишеться це бавідамик. Я вирішила знайти синоніми, ну, просто для себе, для загального розвитку, і поділитися з вами. Можна сказати баб'яш та бабнік, якби баламут, баламут, баламутнік, казанова, донжуан, кобєтяш, фліртяш, когут, левш, сальоновий, ловелас, любєжнік, мачо, маняк, сексуальний, огір, п'єс на баби, п'єс на кобєти, плейбой, швіня, самець, швінтух, уводітель, ваплізатор, кавалер, амант, абштифікант, адоратор, залицяльник, можна сказати, коханик, кохась, конкурент, вєльбічель, бо увєльбять – це обожнювати польською, ламач – серце, тобто той, що ламає серця, облюбєння – це рицяш, зальотнік, старайон – це ще взгляди, можна ще сказати подривач, не знаю, чи я пропустила, ну я не читала всі підряд. Отут бавідамик в однішенню до мужчизни, одужий, справності сексуальний, бавідамик в однішенню до фацеца у водітеля, а отут бавідамик як поточне окрещення подривача. Та подривач кого, цо? Це є залицятися до кого що. Подривач кобєти. Бачите, якби підривати дослівно. Але ми кажемо подривач кого, цо? Подривач, ну, залицятися. Що тут ще в нас є? Ну, це я вам читала, якась реклама висвітлюється. Амант, бабіш, бачите, бавамутні, казанова. Це все в нас тут було. Ну, в принципі, все. Дивіться, це вам добре буде, якщо ви шукаєте якийсь синонім, ви просто вписали в гуглі бавідамек, синонім, і вам вибиває словник синонім.net, і ви там собі шукаєте все, що вам прийде до голови. От, на цьому все. Дякую за увагу. Вчіть польську мову. Па-па.